типу, перформанс, тому що я, якщо я правильно розумію значення цього слова, ви знаєте, що це значить? Все правильно. Все, да? Представлю. Ну, а, да? А, ні, ні, це не те. Ну так, це перформанс, да, але така фігня, я просто погано там грала, я не грала на піаніно, ну взагалі я не можу грати. Дай, ризаєш, летиш.